Вони чемно та уважно згуртувалися навколо цієї скриньки. Зовсім скоро кожен з них відправить свого особливого листа. Напевно, не знайдеться жодної дитини, яка б не знала і не любила щедрого новорічного чарівника. Та кожен з дітлахів уявляє його по-своєму. З длинною бородою, з красним капачком, в синьому халаті, з сивою бородою і в шапці синій. Та при цьому дітлахи знають найголовніше. За допомогою листа чудотворець дізнається про кожне їхнє прохання. Тож вони старанно у листівці пишуть про те, що найбільше хочуть та мріють. Та кажуть, що варто не забувати вказувати і свою адресу, аби отримати довгоочікувану відповідь. Бажаю батьківщині міру, сім'ї бажаю здоров'я. Щоб моєї мами була добра робота в магазині і папи, і щоб моя вся сім'я була здорова. І ще? І щоб у мене був братик або сестричка. Хтось ще пише, а хтось вже чимдуж закидає листа у скриньку. Ілля нам розповідає, що прохань до чарівника у нього було багато. Я бажаю собі, я хочу пеніборд і рюкзак. Бо в мене маленький дуже рюкзак вже. Мамі написав щастя і здоров'я і норкову шубу. Тату я написав духи і щастя і здоров'я. Резиденція новорічного чарівника працюватиме у Тернополі до 24 січня. Її організатори запевняють, кожен зможе написати свої листи та відправити їх у тернопільському відділенні Укрпошти. Обов'язково кожен отримує зворотню вісточку. Новорічний чарівник прочитає всі ваші листи і власноруч від руки, не надрукований на машинці, направить вам свою відповідь.